Конституційний суд визнав конституційним указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Відповідне рішення ухвалили під час закритого засідання. Цю інформацію в ексклюзивному коментареві 4-му каналові підтвердили в прес-службі Конституційного суду. А годину тому офіційне рішення з'явилося і на сайті суду. Нагадаємо, там розглядали позов 62 народних депутатів, які вважали, що президент розпустив парламент незаконно. Чому українці не знають, що голова Конституційного суду була в адміністрації президента? Чому суспільство не знає, що вона там робила, з ким вона зустрічалась і які питання обговорювала? І чи не є це тиск на Конституційний суд? Ми покладали надії на Конституційний суд, який вирішить це питання. Він вирішив. Крапка. Якщо в нас буде інформація, яка підтверджуватиме, що це рішення хтось втручався або хтось намагався тиснути на Конституційний суд, це інше питання. Але зараз на даний момент такої інформації немає. Є інформація про те, що ймовірно буде рішення про те, що указ визнаний конституційним. Є надзвичайно важливим дочекатися самого тексту рішення, побачити обґрунтування, оскільки в даному випадку є питання не лише про те, конституційний чи не конституційний указ президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради.